Вітаю, художники! Сьогодні ми з вами малюємо зимовий нічний пейзаж. І почнемо ми з того, що відразу будемо малювати фарбами. Для фону нам потрібно декілька кольорів. Це світло-блакитний. У мене він темнуватий, тому я ще додам на палітру білого. Не сильно багато. І додам туди блакитний. Він має бути доволі світлий. Також нам знадобиться рожевий. Якщо він у вас темний, можна також змішати трішечки з білим. Я, мабуть, так і зроблю. Він ніби в мене і не сильно темний, але я хочу, щоб він був світліший, щоб небо не було надто темне. Тому також трішки білого і побільше рожевого. Якби мені треба було сильно висвітляти, то тоді б я рожевого клала зовсім трішки. Але так як це для фону я змішую, мені потрібно багато фарб. Так, трішечки світліший став. І далі ви вже обираєте ті кольори, які у вас є. Можна взяти один синій, будь-який, можна два синіх. Можна синій та фіолетовий, будь-який. Якщо є два відтінки, там синій або фіолетовий, або два синіх, візьміть обидва. І ось цими кольорами ми малюватимемо. Рожевий, блакитний і синій чи фіолетовий. У нас горизонт буде майже по центру, можливо, трішечки нижче. І можна до нього сильно не домальовувати. Тобто ми зараз зафарбовуватимемо фон цими кольорами в будь-якому порядку, їх перемішувати. Головне – малювати вправо і вліво. І ось тут у нас трішки нижче серединки має залишитися біла незафарбована смуга. Її не потрібно зафарбовувати. Ось я, наприклад, беру блакитний, і це у нас буде, звісно, небо. І я трішечки ось так вправо-вліво малюю цим кольором. Далі можу взяти синій, наприклад, і продовжити синім, трішки їх змішавши. І головне, щоб це не виглядало якоюсь правильною фігурою, тобто, щоб у нас не були такі смуги рівні або прямокутничок такий ідеальний. Кольори мають перемішуватися, мати такі ось ці діляночки кожного кольору, мають бути ніби розірвані трішки. Далі можу додати фіолетовий сюди і теж позмішувати трішки. Головне – малювати вправо і вліво. І пам'ятаю про горизонт. Також рожевий. Кожен раз я, до речі, не мию пензлик. Мені це не потрібно, бо я все одно їх буду між собою змішувати. І ось так, якусь смужечку довшу, якусь коротшу. Якщо хочеться більш яскравим, ось цими світлими кольорами, то можна і помити пензличок. А бо ці кольори можна і не мити. Вони темні все одно. Так. Ось такий в мене один куточок рожевий, інший блакитний. Багато переходів. Можна знову ж додати знизу тепер рожевого, щоб вони якось так хаотично чергувалися і перемішувались на ваш смак. Так ми домальовуємо
до середини листочка. Важливо знайти золоту середину, тобто не змішати ці кольори занадто сильно між собою, і тоді буде просто один якийсь такий синьо-фіолетовий кольор. І не, щоб не було таких чітких країв. Можна водичкою десь додатково, де ви бачите, що підсихає і не розмилося, ще трішки вологим пензликом туди-сюди помалювати. Так, мабуть, ще трішечки. Ось тут. У мене фіолетова фарба така прозора, то я її густіше накладаю. Так. Це ми з вами зафарбували небо. Тепер те саме будемо робити в нижній половинці, залишивши тут таку смужку 1 см чи 2, можна навіть більше, можна таку широченьку залишити смужечку. І бажано зараз дзеркально розфарбовувати ось тут внизу, це в нас буде сніг. І він білий, але небо настільки яскраве, що цей сніг віддзеркалює всі ці кольори. І от я дивлюся, в цьому куточку у мене блакитний, значить і в нижньому куточку справа має бути блакитний колір. Я приблизно стільки ж зафарбовую. Потім можна на рожевий зорієнтуватися, його добре видно, що він в цьому в мене куточку. Вони можуть трішки відрізнятись, нам тут ідеально віддзеркалення не потрібне, але хоча б приблизно це має бути логічно. Далі був в мене фіолетовий, і ви ось так дивитеся, можете розвернути аркуш горизонтально, тоді, можливо, буде легше побачити, щоб справа і зліва було однаково, а не зверху і знизу. Можливо, вам так буде простіше. І приблизно в такому ж порядку і зафарбовую нижню частинку. І так само обов'язково вправо-вліво пензликом возимо, не в будь-якому напрямку. Якщо у вас раптом поєднаються ці частинки, то це не страшно. Просто все одно будемо потім перефарбовувати цю смужку. Так, і ще перевіряю, де не розмилося. Можливо, десь надто прозоро вийшло. Бажано, щоб трішки у вас ось цих кольорів, рожевий та блакитний, ну, не повністю, щоб ви їх не витрачали, щоб трішечки залишилися на палітрі. Вони нам ще знадобляться. Так, і головне вчасно зупинитися. Далі нам потрібен чорний колір. Буде добре, якщо ця поверхня, що ми зафарбували, вже підсохла трішечки, щоб фарба чорна не розтікалася. Я тим самим поки що великим пензликом малюю смужку ось тут. Спочатку десь таку
сантиметр товщиною. Ну, от якої товщини в мене пензлик, так я і зафарбовую. І зараз поступово буду розширяти її. Спочатку я піднімуся вгору і ще, мабуть, на 2 сантиметри. Тобто у нас така прям широка смуга. Виходить, це смуга буде лісу. І тут, де ростуть дерева внизу найгустіше, вони прям зливаються всі в такий суцільний чорний колір. А далі вже будуть виднітися верхівки ялинок. Тому я зараз візьму менший пензлик, який-небудь середній. Так. І перше, що я зроблю, це ось тут, в цьому лісі, у нас буде будиночок. Тому я намалюю тут самий край даху. Такий гостренький. Просто лише частинка. Сам дах буде нижче ось там. Його поки що не видно. І ялинки, вони у нас починаються ніби тут, а верхівка вже буде ось тут виднітися. Я спочатку намалюю такий вертикальний стовбур, можна декілька їх зробити, щоб ялинки були різної висоти. І такі не сильно високі. Так. Бо пам'ятайте, що ось тут їхнє продовження. І далі я малюю від центру в сторону такі не сильно довгі гілочки. Різким рухом обов'язково від центру в бік. Від стовбура в сторону сюди. І поступово донизу ялинка стає ширшою, звісно. Я поступово знизу роблю її трішки ширшою. Так, і ось тут десь буде її продовження. Тут можна не малювати чорним по чорному, але уявляємо собі. І так малюємо кожну ялиночку. Є. Що тут важливо? Це те, щоб оцієї лінії, яку ми намалювали, не було видно. Тобто у нас тут всюди ялинки. Вони десь зливаються між собою. І наша лінія чорна, вона має ось такий характер зигзагу. Рівно там нічого нема. Якщо десь у вас видніється, намалюйте там малесеньку таку вершинку трикутну. І все. І має залишитися дах видний. І також перевірити, щоб у вас не були ялинки дуже худенькими. Таке теж часто буває. Вони більш симпатичні, коли трішки такі пишніші. Далі нам потрібно також намалювати віддзеркалення цього всього темного лісу ось тут. Але ми більше малюватимемо збоку. Ось так ніби буде таким трикутничком сюди розходитися тінь.
не сильно густо зараз можна це робити. І також горизонтальними лініями трішки розбавляючи водичкою, додаємо тінь. Сніг відзеркалює не лише небо, а й ліс. Тому тут темно. Не сильно багато я буду зафарбовувати, так трішечки справа і зліва. І також було б добре порозмивати просто вологим пензликом. То помити його і витерти банку і трішки ось сюди з чорного на кольоровий колір. От сюди зробити мазки. А тут в цю сторону мазочки ось так. Трішечки порозмивали. І тепер важливо дочекатися, щоб все це висохло. І далі ми продовжимо білим кольором. Я беру маленький пензлик. І перше, що мені потрібно намалювати, це будиночок. Зробити так, щоб було зрозуміло, що він там є. Тобто я тоненькою смужкою обведу дах. Постійно набираю білу фарбу. Якщо вона перетворюється на сіру, то ми миємо пензлик. Фарба має бути чисто біла. Можливо, у вас чорний ще не підсох. Або біла фарба надто рідка. То набирайте якось густіше. Так. Можемо, якщо там у вас є місце. От у мене якраз там ялинка. Я на ній намалюю димар. В принципі, це не... Тут це важливо, до речі, так. Тому домалюйте, будь ласка, димар, якщо у вас там дуже високо дах і немає чорного, то трішки домальовуємо чорним. Так. І далі я тонесенько, ось так відривчастою такою лінією несуцільною показала низ даху. І трішки покажу стіни ось тут і ось тут. Вони не будуть такі низенькі, просто там темно, тому не видно. Насправді вони ніби темніші, а низ будинку буде десь аж ось тут. Можна тут декілька відразу білих смужок собі таких намалювати, ніби сніжок. І віконце, можна два віконця, також ми зараз зафарбовуємо густою білою фарбою і слідкуємо, щоб вона не змішувалася з чорною. Багато разів не проводьте пензликом на одному місці, бо тоді розмивається якраз той чорний і... починає змішуватися. Так. Ось тут внизу ми вже почали показувати. У нас буде блищати сніжок. У нас буде місяць, і він буде давати таке сяйво. І тут буде ніби доріжка місячна.
але вона на снігу. Тому я малюю тут такі тоненькі білі хвильки від будиночка вниз. І чим нижче, тим вони, ці хвильки, стають все довше і ось так ніби розширяються. Їх доволі багато тут має бути. Постійно також набираю фарбу, щоб я один раз провела і все. І потім знову набираю. Десь можна притиснути трішки сильніше, тоді буде лінія така цікава. Починається, наприклад, тоненько, потім сильніше притискаю і відпускаю. І вона буде мати різну товщину. Вони можуть переплітатись між собою. Так. І до самого низу ми їх малюємо. Такі хвилечки. Ніби сніжок щойно випав. І намагаюся це зробити тоненько все таке. Не сильно товсті, щоб були такі охайні лінії. І бачите, в мене вона все ширше і ширше. Прямо ось тут, бачите, аж в куточок приходить. Є. От ми з вами вже виділили будиночок. Тепер можемо повиділяти і ялинки. Для цього я з вершинки малюю такі самі мазочки, ніби від центру в бік, але не від самого центру, а лише по краю. Важливо, щоб у вас був такий тонесенький пензличок, і ви могли робити багато дрібненьких таких мазочків. Десь можна сильніше сюди вглиб ялинки промалювати. І я продовжую її показувати аж сюди понижче. Не до самого краю чорної лінії, але трішки нижче. Так, у нас має бути гарна біла вершинка. І з іншого боку також те саме. Роблю маленькі, коротенькі мазочки. І так на кожній ялинці. Коли намалювали по самому краю, далі можна почати трішки заходити ось сюди, всерединку. Такими також ніби смужечками. Ялинка у нас іде такими ярусами, так? І от ми їх ніби й показуємо з вами. Можна це вибрати для цього, наприклад, одну сторону. На кожній ялинці ліву сторону. Трішки більше я намальовую тут цих ліній до серединки. Можна справа трішечки показати. В принципі, цього гірше не буде.
Так, далі ми намалюємо білим дим. Він має бути супер тоненький. І такі гарні закручені смужечки. Шукаю, де мій димар. І з нього я підіймаю спочатку одну таку довгу хвильку. Лінія може перериватися. І далі от я її закручую ніби. Потім додаю ще декілька тонесеньких ліній. Він має бути цей дим прозорий. Для цього ми робимо багато тоненьких ліній. Які не зливаються одна з одною. Так легесенько натискаю. Буде добре, якщо на пензлику буде зовсім трішки фарби. Тоді буде ще прозоріше. Так, і можна додати ще завиточків десь. Ось тут по краю зовсім сухий у мене пензлик, майже немає там фарби. І я роблю такі вже з краю лінії, вони взагалі напівсухі і дуже прозорі виходять. І таке враження, ніби цей дим зникає. Так, і зараз потрібно намалювати нам манесенький місяць. Дивіться, де у вас більше місця на небі, справа чи зліва. У мене, мабуть, з цього боку. І малюємо маленький місяць. Можете спочатку навіть олівцем це легенько зробити, а потім уже зафарбовувати фарбою. Якщо раптом вам не подобається форма місяця, яка вийшла, ви можете це виправити, коли білий колір підсохне. Можна взяти колір неба, який там поруч. У мене там, здається, фіолетовий. І обережненько підправити. Тим кольором, яким у вас фон там зафарбований в тому місці. Тобто обрізати якось місяць і ось так підредагувати, щоб він був симпатичніший. Далі я візьму знову середній пензлик. І трішки побризкаю зірочок на небі. Набираю білу фарбу, вона має бути ріденька.
так, середня кількість на ній. Далі можу взяти олівець і обережно починаю бризкати. Олівчик близенько до паперу тримаю, невисоко, і додаю зірочок. Якщо десь на ялинку потрапить, буде теж симпатично. І ось тут внизу. Головне, щоб фарба була не густа, тоді у вас все вийде. Можете спочатку попробувати на окремому якомусь листочку. Це залежить також від густоти фарби, від того, скільки ви її наберете, і від самого пензлика також. Що ми робимо далі? Наші ці білі смужечки, якими ми обводили будиночок, вже підсохли. Тому я знову беру тоненький пензлик, і ось якраз зараз мені знадобиться знову ці кольори. Білий та блакитний, вибачаюсь, та рожевий. І ми прям будемо на ось ці смужки білі, що ми зробили, додавати рожевий, десь блакитний. Тут уже на ваш смак. І на ялинки також, ось тут, ближче до серединки, буквально 2-3 мазочки в кожному місці, зовсім трішечки. І близько до вершинки я туди рожевим не буду малювати, а ось тут понижче можна. Можете і просто по-чорному десь зробити мазочок. Він буде темнішим, але це також додасть об'єму ялинкам. Повністю усе біле зафарбовувати кольором не потрібно, десь залишаються і білі мазки, особливо там, де повище. Знову ж таки, на ялинках лежить білий сніг, і білий колір все-все відзеркалює. Тому і тут навіть сніг також має такий відтінок. Можна ще рожевим додатково зробити ось тут смужечки, поверх ось цих білих, особливо там, де якщо у вас був якийсь синій колір, то там буде його видно. Тобто у нас все-все переливається. Темні ми сюди сині, фіолетові додавати не будемо, лише рожевий та білий. Можна навіть на дим трішечки додати. Зовсім легенько. І потім все те саме, там, де ви не зафарбували рожевим, тепер додаємо блакитний. І тут також, до речі, важливо, щоб ви не малювали на одному місці багато-багато разів. От тут, щоб віконце гарно зафарбувалося, я візьму побільше блакитного і одним махом так раз і зафарбувала. Якщо я буду зараз дуже багато разів там щось підрівнювати, виправляти, в мене почне підійматись там чорна фарба наверх. На будиночок також можемо додати.
знову ж таки на ялинки, буквально десь там трішечки якихось блакитних мазочків. Чому ми спочатку робили білим? Бо так ці кольори буде видніше. Якщо відразу на чорному малювати якимось кольором, то він не таким буде яскравим. Хоча гуаш добре перекриває один колір і інший. Але, по-перше, не всі кольори так гарно перекриваються. А по-друге, коли потрібно, щоб колір був саме чистий, такий яскравий, от як у нас світло-блакитний, світло-рожевий, то важливо спочатку зробити ніби таку блакитну йому підложку, це називається, попередній шар фарби. Тому запам'ятайте цей прийом. Якщо вам особливо потрібно щось на темному виправити потім світлим кольором, то спочатку краще це зробити білим, дочекатись, коли він висохне, і потім уже фарбувати тим кольором, яким вам потрібно. Я думаю, що якщо ви ставили зараз маски десь просто на чорний, то ви помітите, що вони не настільки яскраві, як там, де на білому. Також додаємо, окрім ялинок і будиночка, блакитний десь на дим, ось тут. Але так, щоб він все-таки залишився видимим, буквально декілька мазочків, небагато. І додаємо хвильки на снігу. Знову ж таки, не там, де у вас блакитний, а там, де інші кольори, де чорний, де рожевий. Такі хвилечки легесенькі робимо, тоненькі. Їх вже не потрібно робити так багато, як коли ми білим малювали. Так, трішки. Якщо вам здається, що десь занадто ви перекрили білий колір і хочеться підсвітити ще більше, ви можете знову повернутися до нього і знову десь додати, там, де надто багато кольору вийшло, бо якось щось не так. Можете додати знову білий. І ось такий чарівний пейзаж у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі на наступних заняттях!